Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Леонід Данільчик. Роман Менталіс. Антиутопія. Альтернативна реальність. Фантастика з елементами містики. Міфічні, релігійні, географічні, расово-етнічні алюзії та асоціації з реальними, неіснуючими чи гіпотетичними культурами, персоналіями, націями і подіями в минулому, майбутньому чи в сьогоденні не мають нічого спільного з дійсністю і є фантазіями, присутніми виключно в уяві читача, з котрими автор заздалегідь категорично не згоден. Пролог. Сон. Сплеснуло. Звук злякав та пробудив хлопчика. Повіки розплющились. Свідомість виринула зі сну і потрапила у морок ночі. Темрява мерехтіла зоряним розсипом. Останні бліді натяки жовто-зеленого мережева розтанули на небосхилі. Пітьма розчинила полярне сяйво. Дзень підніс руку та спробував торкнутися яскравих точок на небі. З пальців зірвались краплі і задріботіли по водній гладі. Звук нагадав шум дощу та остаточно прогнав сон. Ноги хлопчика пішли на дно, тіло занурилось, і тепер, щоб підтримувати плавучість, доводилось ворушити кінцівками. Дзень м'яко пірнув та поплив до берега. Вийшов на пісок. Холодне повітря непривітно подряпало після теплих обіймів води. Тривожні дрижаки пробіглись між лопаток. Озирнувся на узбережжя прісного моря. Тисячі тіл дрейфували у теплих, легких хвилях, приспані колисковою власного сопіння. Пробудження дзеня не потурбувало летаргічний сон односельців. Ніхто, крім нього, не вивільнився з обіймів піврічної сплячки полярної ночі. Поселення твердо спало. Віддалений шум притягнув до себе увагу хлопчика. Він вгледівся вдалечінь, де рухався караван розмитих силуетів. Цікавість повела крізь приглушений сонним отупінням страх невідомого. Пісок ховав шум кроків та непривітно холодив стопи. Дзень увійшов у воду і теплі хвилі сплеснули. Хлюпання розбурило ритмічний рух каравану. Від колони відділилась тінь. Хлопчик завмер. Розмитий мрякою силует запетляв, уривчасто внюхуючись в повітря. Сповільнився, збризнув сечею собі під ноги. Шумно втягнув носом і безпомилково визначив місцезнаходження дзеня. Чужа постать видавалась рухомим провалям в просторі. Ось ще крок, і дзеня поглине безодня. Негер увійшов у прозору воду, і вона одразу забруднилась чорною масною плямою. Непевним жестом знайшов плече хлопчика. Дзень не опирався. Рушили до каравану. Скулений, майже невидимий через свою чорноту незнайомець часто та різко зупинявся, винюхував напрямок руху. Наляканий хлопчик безвольно корився. Дзеня втиснули у колону зацькованих підлітків. Він боязко озирнувся. На горизонті моря повільно розчинялись примарні силуети човнів. Работорговці віддалялись. Череду неповнолітніх бранців повели поміж пірамід териконів. Невільники наштовхувались один на одного, рухались, мов незрячі істоти в прострації наркотичного марення. Довкілля наповнилось брязкотом візків та шурхотом лопат. Дзень уважно вглядався в уривчасті рухи конвоїрів. Непевні жести негерів, безперервне внюхування та вслухування виказувало їхню сліпоту. Попереду бляклий відблиск окреслив хрест короткого меча.
Останні залишки полярного сяйва мляво вимальовували кремезну постать бородатого левіта у просторій рясі. Дзень стрепенувся. Стражник уважно спостерігав, як наявні сліпі раби приймають у свої лави нових одурманених невільників. Послушник патріархату торкався голови кожного новоприбулого бранця і тихо мурмотів молитву чисельників. Рахував. Печера поглинула колону. Невидимі стіни гострими виступами боляче вдаряли плечі, вказували напрямок руху по лабіринту шахти. В спекотному, липкому підвалі Дзеню вручили кірку. Він обмацав інструмент і не зрозумів його призначення. Важко вдихнув та обпік гарячим пилом легені. Луна відбила по тунелях далекий гудок, і пітьма вибухнула сотнями ударів. Стіни спалахнули іскрами. Гострий страх зірвав окови оціпеніння. Кірка випала з рук. Дзень зацьковано забився в кут. Феєрверки вихоплювали контури негерів, що надривно кришили кірками стіни. Все жахіття реальності канонадою ударів увірвалось у свідомість Дзеня. Збагнув, де і для чого знаходиться. Шахти видобутку вогненної землі, вугілля. А головне, він тут назавжди. Він раб. Раб! Слово, котрого Дзень ніколи не чув, заклинилось в мозку і гостро поранило дитячу свідомість своїм болючим, невідомим досі змістом. «Ні! Ні! Я не хочу! Ні! Ні!» Думки ревли в черепній коробці, але не могли прорватись крізь стиснуті до оніміння губи. «Не хочеш – виходь!» Чужа думка вгамувала паніку власних. Дзень шумно видихнув. «Встань та йди!» Ніби не він сам, а наче хтось інший, сильний та впевнений, вклав рішучість в дії та думки. Піднявся, рушив і зупинився. Розгубився в темряві тунелю. Не знав, куди йти. «Іди!» Думки перестали бути своїми та чужими, злились в єдиний потік. Уява промалювала просторову схему підземного лабіринту. Дзень впевнено пішов по коридорах шахт. З бокових тунелів долинали та гасли відголоски вуглевидобування. Відблискували далекі каскади іскор. Точно знав, куди рухатись. Безпомилково досягнув виходу. Пісок все ще зберігав сліди. Дзень роззирнувся. Самотні терикони врізались в зоряне небо. Спокій застиглої тиші не порушувала жодна істота. Рушив по відбитках стоп до узбережжя. Потім вздовж нього до місця сплячки. Пірнув. Море змило чорний липкий пил, і Дзень втратив подобу негера. Хлопчик заплющив повіки. Промайнула думка, здивування, чому інші раби просто не вийдуть із шахт. Не полишать пекельну працю. Ніщо і ніхто не зупинив Дзеня. Чому вони... Але хвилі уже м'яко заколихали, і хлопчик вкутався у летаргію сну до завершення полярної ночі. Донбас. Горошки терпкого зеленого рису видавались делікатесом після тривалого сну. Тамуючи голод, Дзень не надто переймався очищенням стручків від шкірки. Важка долоня м'яко збурила світлі пасма на маківці, і хлопчик зирнув на порушника своєї трапези. «Тебе далеко віднесло!» Батько усміхався, і в очах його відбивалось сонце. Блідий диск світила ледь відірвався від землі та тягнувся до свого першого зеніту. Хапався за терикони та намагався вибратись по них на небо. Поява сонця із спідніх земель швидко нагріла повітря та принесла в Україну тепло нового полярного дня.
Популяція пробудилась та мляво покинула море, нагріте глибинними вулканічними процесами в нетрях материка. Голод та холод полярної ночі змушував пролетаріїв перечікувати темряву, занурившись у лагідній хвилі мілководдя, що рясніли скупими на поживні речовини водоростями. Зі зміною поколінь нічне дрейфування еволюціонувало у піврічну сплячку і назавжди змінило життєвий цикл мешканців постапокаліптичного світу. Лише обрана каста патріархів та їх послушників, левітів, ночували на суші у обігрітих вугільними багаттями келіях із достатніми запасами провіанту. Свято першого зеніту не обкладалось трудовими повинностями, і донбасці жваво тамували голод скупими дарами моря. Почався загальний сход. Темні ряси левітів майоріли на вітрі. На поясних ланцюгах розгойдувались хрести мечів. Для уникнення тисняви послушники патріархату розформовували по секторах натовп голих пролетаріїв. Дзень задивився на символ віри та влади у левіта. Хрест гострим лезом вказував на діл. Перемичка творила симетричний оздоблений орнаментами ефес, що витягувався в обтягнуту шкурою рукоять. Блиск металу збурив у пам'яті події нічного марення. Дзень схопився за руку батька. Лонь здивовано поглянув на сина. Набат заглушив шум натовпу. Під хорове підвивання псалмів на вершині шахти окреслились постаті патріархів. Спів стих і простір наповнила гортанна проповідь. Але патріархи помиляються. Шахти не ведуть у Негерланди. По-дитячому наївно обурився Дзень. Батько стиснув плече сину і боязко роззирнувся. Там тупик, там темрява та спека. Хлопчик затрусився від хвилювання. Там немає спідніх земель, там немає сонця. Дзень! Пальці Лоня боляче вп'ялися в ключицю. Хлопчик зойкнув, очі наповнились сльозами образи. Замовк. Легкі хвилі прісного моря виносили на узбережжя зграї панцирних курей. Вони важко пробирались по мокрому пляжу, вибирали безпечне місце і запорпували свої зади в пісок. Кумедно витягували шиї під час кладки яєць та незграбно засипали гніздо ластами задніх плавників. Дзень розглядав орнаменти на панцирах, чекав закінчення процедури та перекидав курей на спини. Безпорадні тварини не могли самостійно перевернутись та рушити у море. Лонь підхопив чергову курку, відсік їй голову та нахилив, щоб стекла кров. Вклинив ніж та розколов панцир. Верхню кришку віддав сину, і Дзень взявся вкладати туди видобуті з піску яйця. Вичищені курячі тушки опинялись в чаші масивного панцира сухопутної індички. «Тату, а чому звірі різні, кури, гуси, індики, а суп з них називають однаково – черепаховий?» «Тому що яго!» Тобто його, дальше переклад з білоруської мови. «Тому що яго варять у їхньому власному черепі!» Лонь постукав ножом по панциру курки. Батько усміхнувся та роззирнувся. Переконався у достатній віддаленості від решти збирачів, прихилився і змовницьки прошепотів. «Усі яни, тобто вони, носять свій череп звонку, тобто назовні. Тому гета, тобто це, всьо черепахи. Тільки різні, але то секрет», – підморгнув. Знову оглянув довкілля та серйозно спитав. «Дзень, ти прокидався в сплячку?»
Очі сина спалахнули. Він облизав губи. Там темно і негери сліпі. Вони все нюхають. І сонця. Сонця в спідніх землях немає. Негерланде то пітьма. Дзень, не кричи. Батько закинув чергову тушку у панцир. Акуратно складай яйця. Ти спускався в шахту? Син кивнув. Лонь глитнув і поправив панцир з яйцями. Кілька просипалось. Тремтіння руки виказало хвилювання. Слухай мене. Гета був сон, тільки сон. Україна пласка. Я не кажу, що Україна не пласка. Дзень. Палець батька торкнувся губ сина. Україна пласка. Сонце вихоплюється зі спідніх земель. Прострибує за один полярний день 182 зеніти і знову повертається у Негерланде, щоб зробити там ті самі 182 зеніти. Тоді в нас настає полярна ніч, а в них день. І так по... Чому ти дні та ночі називаєш полярними? Лонь сплюнув і закусив губу. Це такий діалект, говор. Там откуль, тобто звідки? Я родом. Усміхнувся одним кутиком губ, і сказане ним було майже правдою. Погляд Лоня не відпускав очей сина. Батько тлумачив далі. Доки день сяє для негерів, ми занурюємось у благодатний сон, а яни крізь шахти дарують нам вогненну землю. Так кажуть патріархи, але... Дзень! Коли сонце світить нам, сплять негери, а ми кожного зеніту жертвуємо їм їжу. Опускаємо її в шахти, в подяку. Дзень! Такий світ! Батько вкотре роззирнувся. Забудь свій сон. Ти мене чуєш, Дзень? Забудь і нікому. Чуєш? Нікому не розказуй про рабів. Хто такі раби? Машинально спитав Дзень, але пам'ять уже видала значення невідомого раніше слова. Хлопчик зблід. Лонь знову сплюнув та закусив губу. Жбурнув тушку в панцир, зирнув на сина. Забудь це слово. Пішли. Візок прийняв останній лоток яєць від Лоня. Левіт примружив око, підозріло оглянув кількість тушок, але кивнув і поставив вугликом відмітку на сланцевій дощечці. Обліковий документ зафіксував те, що денна повинність виконана. «Я візьму сина на соляний вихід», – буркнув Лонь. Послушник оглянув худорляву статуру підлітка. Скривився. Прихилився до малого та здув з його чола біляве пасмо. Повернув голову до чоловіка і затримав уважний погляд. Врешті байдуже знизив плечима та зробив відмітки на відповідному сланці. Лонь підштовхнув сина. «Ідзі!» тобто йди. «Встань в чергу за пайком. Я отримаю санну упряж». Дзень присів поруч з запряженою у сани галапагойської індички. Струсив пісок зі схожої на копито лапи та уважно її роздивився. Сухопутна черепаха витягла довгу масивну шию. Хлопчик схопився за неї та вибрався на високий, сильно випуклий панцир тварини. «Не дуркуй!» Лонь скинув з лопати сіль у плаский, адаптований під сани гусячий панцир. Яма спорожніла, і наповнені упряжі почали свій повільний хід по пологому підйому. Піщане дно переливалось залишками солоних кристалів. Пролунав вигук бригадира. Лопати розгорнули бар'єри, і холодні води космосу заповнили плантацію. Сонячне проміння швидко висушить плиткі штучні водойми, і ями знову забіліють їдкою океанічною сіллю.
Хлопчик зісковзнув з індички, і його ноги занурились в потік. «Ав, чому космос такий холодний, а море тепле?» Лопата Лоня встромилась в землю. Він оперся ліктями на древко. «Океан, тобто космос безмежний, безмежжя холодне. Україна – це тільки маленький клаптик суші в його нетрях. По ній стрибає розпечена кулька – сонце. Вона випаровує води космосу і утворює повітряний прошарок довкола України, і ми можемо ним дихати». «А море?» Губи Лоня розтягнула усмішка. Він потягнувся і заклав білявий локон дзеня за вухо. «Море – це просто велика калюжа в центрі України. Вночі повітря холоне і знову перетворюється на воду, але вже без солі. Море – це такий собі конденсат космосу». «Що?» «Прісний космос». Лонь вкотре вкусив губу. Покартав себе за неуважність у виборі термінів. Дзень задер голову і випростував догори руку. Спитав. «А там, над нами, космос теж мокрий? Чому він не падає на нас?» Поглянув на розмитий горизонт океану і далі посипав запитаннями. «Космос єдиний? Тоді чому його хвилі тут, а увесь він підіймається десь там, далеко-далеко?» Лонь уважно продумував відповідь, щоб вона ретельно збігалась із загально прийнятим світоглядом. Остерігався знову вклинити єретичну недоречність. Мовив. «Випари, утворені сонцем, створюють повітряну бульбашку. Вона мандрує у безкінечних водах космосу, а Україна всередині неї, пласка і кругла. Ділить цю повітряну бульбашку навпіл, на дві півкулі. З одного боку живемо ми, а із зворотного – негіри. Суша врізається своїми краями в космос. Ось ми тут і стоїмо на такому узбережжі». «Але ж тоді на березі космос має підійматися стіною догори». Лонь розгубився. Складно обґрунтувати недолугу теорію світобудови, котра вимагає сліпої віри. Заперечення нав'язаного світогляду – це єресь. Єресь значить смерть. Страта – це головний контраргумент патріархату, що переважує усі логічні доводи єретика. Виказати сумніви значило добровільно піднятись на ешафот. Чоловік подряпав нігтями древко лопати і в задумі відповів кудись вбік. «Не всі відповіді можна отримати одразу. Будь терплячим, поки приймай усе на віру». Сухопутні індички поважно і впевнено волокли наповнені сіллю сани. Поруч гнали виловлених у космосі гусей. Океанічні черепахи застрягали у піску під вагою пласких масивних панцирів. Непристосовані до наземного пересування, закопувались ластами у сипучу поверхню. «Ми женемо гусей в море і будемо їх розводити, як курей?» Виснажений довгим переходом дзень шпортався та похитувався. Лонь не встиг відповісти. Поруч залунав густий бас його приятеля. Батько із сином сіпнулись. А сер непомітно наблизився позаду і навмисно жартома злякав своїх друзів. «Ні, ми женемо їх на м'ясо!» Мускулисті руки усміхненого асера підхопили хлопчину і висадили на індичку. «Вони здохнуть в прісній воді тому, що звикли до солоних вод космосу». Дзень із захопленням поглянув на груду м'язів, з котрої складався велетень. Асер повернувся до Лоня. «Ігорю, Ібісе, ти рано прилучаєш дитя до роботи». Батько покосився. «Лонь!» Асер ляснув себе по губах і зирнув у боки. Продовжив. «Лонь, там за курганом
непримітним жестом ліктя вказав напрямок. Тягнеться дорога на Слобожанщину. Стежка плутана, з териконів її не видно. Пнув гусака та змінив тему. Гуси то витривала худоба і уперта, пожував губи. Можна відрізати їй задні лапи і хвіст і з'їсти, а вона не здохне, далі буде лізти. Уявляєш? А сер витримав коротку павзу і, не зустрівши в погляді Лоня розуміння, продовжив. Просто самохідний запас їжі. Надзвичайно зручний вид провіанту в тривалій подорожі. Береш з собою 2 гусака і мандруй хоч на край світу. Покосився в боки. Хоч на Слобожанщину. А, сер, що ти хочеш сказати? Те, що я мав сказати, я сказав. Вирішуй зараз. Здоровань відсторонився. Лонь провів його довгим поглядом. Торкнувся плеча сина і дочекався, доки розвіється його дрімота, і спитав. Ти розповідав комусь про свій сон? Отримав у відповідь невпевнене похитування головою. Дзень! Хлопчик потупився та кивнув. Лонь закусив верхню губу. Малий проговорився. По поселенню пішли чутки, і скоро вони сягнуть вух левітів. А сер своїм натяком радив забиратись із Донбасу. Лонь озирнувся. Позаду тягнувся довгий хвіст каравану. Минали курган. Зараз. Вирішувати потрібно зараз. Попереду ймовірний гнів патріархів і кара за ненароком розкриту таємницю шахт. А за межами Донбасу, за межами магнітного полюсу, його одразу запеленгують. Лонь зловив себе на тому, що знову мислить науковими термінами, але не зміг знайти відповідника у розмовній мові і витрусив з голови недоречну думку. Дзеня запеленгують, і тоді... Лонь не знав, що буде далі. Вагався. Зважав, яке зло менше. Відчув солоний смак крові. В задумі прокусив губу. Невідомість лякає більше, ніж зрозуміла небезпека. Зітхнув і вирішив. Продовжили шлях в каравані до териконів. Обрав залишитись на Донбасі. Сподівався, що чутки про сон Дзеня не покинуть пролетарських поселень і не дійдуть до патріарших вух. Лонь заточився під важким рулоном скрученої шкури. Скинув його на візок та всівся поруч. Перевів дихання. Поглянув на баржі латинських українців. Звільнені від шкур та хутра, завантажувались вуглем. Смуглі, чорноволосі латиноси, прозвані заробітчанами, з байдужою зверхністю спостерігали за процесом товарообміну. Самі до роботи не брались. Донбасці завершували завантаження, і баржі одна за одною відчалювали в море. З відходом останньої слідом рушили бойові каної. Левіт тривожно замахав сланцевою таблицею, непідписаним актом прийому здачі. На його збентежений жест із головного човна піднявся очільник заробітчан. Латинос відкинув масну косичку, оправив широку юбку і зробив надміру ввічливий жест, запрошуючи Левіта увійти у воду та наблизитись до борту. В пальцях його лівиці застрибали намистини вервиці. Послушник злостиво скривився, роззирнувся, спіймав поглядом Дзеня і поманив до себе. Вручив йому сланець. Хлопчик бережно поніс документ до каноє. Лонь усміхнувся. Спостерігав, як Латино зневажливо, не зирнувши на сланець, а надалі іронічно розглядаючи Левіта, недбало дряпнув вугликом за карлючку на табличці та віддав її Дзеню. Батько перевів погляд на послушника. Їх було уже 2. Пролунало кілька коротких та різких фраз,
і левіти стрімко рушили у воду назустріч Дзеню. Лонь стрепенувся. Щойно послушники бридились намочити ряси, і ось крізь брудні хвилі рішуче попрямували до сина. Бородаті обличчя перекошував гнів. Здогадка ошпарила потилицю Лоня. Очевидно, що переказ сну сягнув вух патріархів. Дитину чекали тортури? Смерть? Рабство? Можливо, лише залякувально-роз'яснювальна бесіда? Лонь не знав, не мав наміру дізнатись. Скинув благальний погляд на ватажка заробітчан. Їхні очі зустрілись. Латинос кивнув і підняв руку. Каноє зупинилось. Латинські українці із цікавістю стежили за розвитком незрозумілих їм подій. Батько рвонув. «Дзеню! Дзеню! Біжи! Біжи в каноє! Біжи!» Сланцева дощечка впала у воду. Хлопчик поступився назад. «Дзеню! Біжи!» Лонь перегородив рух послушникам. Блиснула сталь хреста, і лезо обірвало крик батька. Він спіткнувся та повалився в ноги левітам. Багряна пляма крові оточила мокрі ряси. Дзень кинувся до батька. Коліна підкосились, впав. Долоні ковзнули по мокрому піску, і в обличчя вдарила кривава хвиля. На потилицю лягли тіні левітів. «Ні! Ні! Я не хочу! Ні! Ні!» «Не хочеш – борись!» Власні думки сплутались із чужими. Закрутились вихором. Дзень простягнув лівицю і впевнено знайшов невидиме у воді скляне лезо. Знав, що воно там. Підірвався. Зброя сліпуче блиснула, увірвалась у грудну клітку послушника. Скло тріснуло. Уламок застряг між ребер. Поранений повалився на бік та злостиво захрипів. Дзень наосліп відмашкою полоснув простір. Зламаний клинок відсік другому левіту частину бороди та вирвав пульсуючий фонтан з аорти. Послушник розвернувся та осів. Дзень відступив крок, вражений власними діями, наче не своїми. І ще поступився назад, і ще. Тіла віддалялись, зменшувались, розмились у мерехтливу пляму крові на мутному фоні. В спину боляче вдарив ніс каноє. Дзень озирнувся. Зверху опустилась розчепірана долоня Латиноса. Закрила сонце. Дзень знепритомнів. Пекучий біль у лівиці повернув до світу страждань. Заробітчанин стискав пошкоджену кість хлопчика і лив на неї воду з різким, гострим запахом. Припинив дезінфекцію, відпив із бордюка та відклав його вбік. Рану огорнула м'яка тканина. Дзень торкнувся нею щоки, здивувався ніжності матеріалу та сховав понівечену руку під пахву. Покосився на бордюк. «Свята вода!» – отримав пояснення. Хлопчик скулився і одразу стрепенувся. Визирнув за борт. Каноє стрімко віддалялось від берега. Терикони тонули в лінії горизонту. Сонце ліниво опускалось додолу, щоби ледь торкнутись хвиль, перевірити, чи достатньо їх нагріло, та знову рушити увись. «Батько!» Дзень встромив погляд у Латиноса. Байдужі карі зіниці твердо дивилися в душу дитину. Хлопчик потупився і прошепотів. Ти визволив мене!» Заробітчанин потягнувся до бордюка, відпив та заткнув горличко. Поклав руку на груди. Долоня накрила татуювання анфасу Че Гєвари. «Пророк сказав!» І він промовив іспанською. Потім усміхнувся одним кутиком губ і розтлумачив. «Я не визволитель. Визволителів не існує. Люди визволяють себе самі». Погляд Латинуса опустився на уламок скривавленого скла.
Повернувся до хлопчика. Другий кутик губ доповнив усмішку. Відповів на німе питання Дзеня. «Це крига, що не тане», – похитав головою. «Бланко! Це твоя зброя, Бланко!» Дзень здивовано закліпав, не розуміючи, до кого звертається чоловік, і лише під довгим проникливим поглядом збагнув, що це його нове ім'я – Бланко. Дзень струсив білявими пасмами, і його раптово прорвало. Там в Негерландах немає сонця. Там пітьма, негери, раби». Йому здалось, що зараз це надзвичайно важливо, що це необхідно донести, сказати, розповісти якнайшвидше, негайно, вже. Він припіднявся, істерично затрусився. Думки посипались окремими словами, нездатними зібратись у речення. Остаточно збився на вигуки, сконфужено замовк. Заробітчанин відкинув коси за плечі, поправив широку юбку на стегнах і неквапно оглянув воїнів на веслах. В долоні ритмічно стрибала вервиця. Знову повернув свою увагу підлітку. «В кінці дня сонце прощається з Україною останнім зенітом. Пірнає у холодні води космосу, щоб виринути у спідніх землях. Тієра інферіон», тобто земля під землею з іспанської. «Нідерландах», тобто нижні землі, спідні землі з нідерландської мови. Зробив наголос на другий склад. «Нідер?» – розгубився Дзень. Його здивувала невірна вимова назви спідніх земель. «Негро» – значить чорний. «Недер» – значить спідній. В пальцях Латинуса затанцював вуглик. «Сонце не буває чорним. Патріархи Донбасу – лукаві українці». Дзень глитнув та подивився удалечінь. Лінія виднокраю зникла. Небесні води космосу змішались з морською гладдю. Світ перетворився на блакитно-сиву сферу з блідо-гарячим пупком сонця. Латинська Україна. Каноє із шурхотом увірвалось на піщаний берег. Заробітчани вистрибнули та на одному пориві втягнули судно на сушу. Перекинули. По натягнутій на каркас шкурі потяглись струмочки крапель. Слідом на пісок поважно осіли дерев'яні баржі. Латиноси прийняли троси і зашвартували важкі посудини. Підкотились вози. Золотисті зерна пшениці посипались у криво збиті діжки. Дзень загорнув пригорщу та закинув до рота. Жуючи, покривився на палюче сонце, проте одразу усміхнувся легкому морському бризу. Вітер приємно холодив привабливе, добре складене тіло високого парубка. Наповнені вози відкочувались, а пусті підганялись. Юнаки впрягались по четверо. Двоє тягли, двоє штовхали. Випханий з піщаної пастки пляжу, віз легко покотився по вкатаному ґрунту. Штовхачі полишили його та повернулись до барж. Двійко парубків тягнули далі самі. Піт оминав брови Дзеня, скрапував з носа. Рясні струмочки омивали засмаглу шкіру, натягнуту поверх пружних м'язів. Юнак облизав солону усмішку і, ведений бентежним перечуттям скорої зустрічі, весело додав ходи. Азуль покосився на приятеля та усміхнувся. Знав, кого так нетерпляче прагне побачити товариш. Розумів його сердечну тривогу і тому не турбував розмовою. Тягли віз мовчки. Почувся шум потоку, і незабаром показався млин. Він бадьоро закликав у гості скрипучим голосом жорен. Хвильки весело стрибали по лопатях його колеса, усміхались відблисками променів. Серце Дзеня занепокоїлось частими ударами. Він роззирнувся, але двір пустував.
Юнак розчаровано потоптався. Парубки скинули діжки. Дзень ще раз оглянув довкілля і наткнувся на примружений посмішкою погляд Азуля. Роздратовано відмахнувся. Млин продовжував задоволено скреготати, виполіскуючи колесо у швидкій воді. Чагарники зашаруділи. Наближались наступні підводи. Дзень зволікав, нетерпляче покусував губу. Азуль спокійно розглядав пальці своїх босих стоп. Ніхто не вийшов. Чекання виявилось марним. Парубки покотили віз назад. При дорозі із гілочок маквісу показався хлібець. Дзень пустив голоблю, підхопив буханець і сховав у складках юбки. Засяяв усмішкою, і з його уст зірвався радісний оклик. Юнак схаменувся та скосився на Азуля. Приятель незворушно дивився поперед себе, лише кутик його губ тремтів насмішкою. Дзень примружився, але промовчав. Розминулись із зустрічним возом, рушили до узбережжя. Донька млинаря визирнула у двір, провела поглядом Дзеня і Азуля, покинула млин та грайливо привіталась із новоприбулими юнаками у підводі. Долоня Амарільї ковзнула по зернах у діжці, зібрала їх у кулачок та просипала злаковим дощем. Дівчина висмикнула за пояса хустку, сховала в неї каскади густих чорних кучерів, оголивши звабні плечі. Зирнула на чагарник маквісу. Залишений хлібець зник. Отже, Дзень отримав її таємну вісточку і уже знає, де його чекатимуть жадані обійми. Засміялась, крутнулась на місці та шмигнула у млин. Небесне світило здолало половину шляху від зеніту до обрію. Тренування завершилось. Юнаки втомлено склали дерев'яні мачете та поплелись на лежбище. Загорнулись у кокони з тонкої шкури і знадились спустошувати свої бурдюки. Один за одним тонули в легкому наркотичному забутті. Привчали свої організми до циклічного сну після кожного зеніту, в години, коли сонце наближалося до обрію. Таким чином, майбутні воїни набували здатності не впадати в піврічну сплячку та нести нічні варти. Дзень роззирнувся, змочив губи узваром і сховав повний бурдюк у кокон. Під тихе сопіння спостерігав, як сонце поволі котиться донизу. Подумки підганяв ліниву кулю. Врешті вичерпав усі запаси терпіння і обережно вибрався з кокона. Поповз до чагарників. В заростях маквісу та гариги ховалась юна зваба. Амарілля обіймала коліна і милувалась власними литками. Дзень торкнувся плеча коханої, не поворухнулась. Прибрав чорні пасма з її вуха та приклав вологі губи до мочки. Дівчина здригнулась, усміхнулась. Дзень зісковзнув поцілунком на шию. Його долоня прокралась по плечу, пірнула на персе. Амарілля відкинулась на спину. Поманила поглядом. Юнак оголив її ноги, припав щокою до стегна. Звабниця схопила коханого за біляві пасма та потягла до себе. Стиснула кулачками його щоки. «Бланко, чому ти не спиш, Бланко? Ти маєш звикати до ритму». Дзень мружився від задоволення та не відповідав. «Коли сонце цілує Україну, конкістадор має спати». Голос Амарільї звучав награно суворо. «Коли сонце цілує Україну, я цілую свою амо». Тобто амо, амор, кохання, любов з іспанської. Юнак вивільнився, спробував захопити уста коханої поцілунком. Амарілля ухилилась. «Цей зеніт буде останнім у твоїй юності, Бланко. Закінчиться твій 20-й день від народження. Закінчиться твоє дитинство.
Настане 20-та ніч. Вона зробить тебе чоловіком. Перед тобою стане вибір. Дзень не слухав, ніжився обличчям в кучерях коханої. Цілував пасма. Знову спробував захопити її губи своїми. Невдало, ледь чутно промурмотів. І що? Прийде ніч, всі підуть спати. Амарілія відштовхнула Дзеня та вислизнула з його обіймів. Сіла поруч, огорнула руками коліна. Уже без натяку на романтику мовила. «Бланко, конкістадори не сплять уночі. Я не кохатиму заробітчанина. Лише воїн гідний мною володіти». «Ми усі латинські українці», – Дзень обійняв кохану за плечі та пригорнув. Покрив маківку Амарілії поцілунками. Дівчина сіпнула плечима, скидаючи його руку. Наче грайливо загарчала, але звук пронизували реальні нотки роздратування. Дзень не вловив тривожного сигналу. Амарілія охопила шию коханого, впилась в його уста поцілунком. Придушила обіймами. Гаряча хвиля вдарила Дзеню в потилицю і розлилась по тілу. Амарілія всмоктала його губу, боляче із насолодою прокусила. Дзень зойкнув, стрепенувся. Дівчина вирвалась з обіймів та спурхнула у гілля чагарнику. Крізь шарудіння листви долинуло. «Я кохатиму лише конкістадора!» В 20-ту ніч від свого народження юнаки Латини приймали рішення. Увійти в касту конкістадорів, воїнів та охоронців, до котрої їх готували змалку, чи перейти в стан мирних заробітчан, купців та землеробів. Заробітчани працювали вдень і впадали в сплячку на ніч. Лишень не дрейфували у водах моря, а спали в коконах на піску. Конкістадори цілорічно забезпечували охорону краю та супроводжували денні торгові вояжі. Отримана в юності військова підготовка та здатність переходити на циклічний кількагодинний сон давали чоловікам право змінити плуг на мачете. А в час загрози зобов'язували до цього. Дзень промайнув змієм між сплячими воїнами, добрався до свого місця та закляк. У його мішку хтось спав. Дзень підняв голову, роззирнувся. Не знайшов пустого кокону. Ще раз промацав поглядом лежбище. Розгубився. Захопник спальника повернувся набік. Шкура зісковзнула і оголила на його грудях татуювання Че Гевари. Дзень оціпенів. Капюшон кокона відкинувся і відкрив посічене вітром усміхнене обличчя вождя. Че вибрався зі спального місця, демонстративно з докором струсив невипитий бурдюк, втиснув його Дзеню. Доки юнак пив, вождь м'яко поклав слова на тепле повітря. «Пробудишся, молись на всевидяче око. Коли воно пірне у спідні землі Нідерландів в Україну, прийде закон темряви, настане довга ніч. З першими зорями ти зробиш вибір. Мачі чекатиме тебе в своєму тіпі». Примітка. Мачі – це шаманка у індійців Мапуче, Південна Америка. Тіпі – це конічний намет, навколо складених у піраміду жердин натягується шкура. Настав час ритуального вибору. По шкуряних стінах тіпі метушились тіні. Кволе полум'я по центру лизало закопчений казанок. Мачі Верда змінила позу, сіла навколішки, поклала долоні поверх стегон. Навпроти неї Дзень слухняно наслідував приклад. Шаманка простягла руки, взяла його долоні у свої та склала човником. Підняла догори. Вогонь замерехтів та згас. В темряві блиснули жовто-зелені очі старої. Дзень упізнав погляд Амарілії. Сіпнувся. Полум'я спалахнуло.
огорнуло казанок в намаганні проковтнути його, але схаменулось і знову перетворилось на кволу квітку із неспокійними півпрозорими пелюстками. Долоні повернулись на коліна. Між Мачі та Дзенем лежали символи обох каст і скляний сколотий клин. Верда торкнулась мішечка з борошном. Простір наповнив її тихий гортанний голос. «Заробітчани! Люди сонячного світла! Українці обласкані сонцем, заколихані зорями! Впродовж дня приносять свою працю всевидячому оку. Ніч дарує їм марева сну, господарі дня, оберігачі життя!» Дзень кивнув. Шаманка переклала пальці на мачете. «Конкістадоре! Люди сонячного ритму! В час зеніту бадьорі! Сновидять, коли світило сягає небокраю і цілує Україну! Коряться ритму безперестанно, незалежно від того, куди обернене всевидяче око, чи на Україну, чи на землю зі споду, господарі ночі, жінці життя!» Риси Дзеня загострились. Нічна діяльність касти не приваблювала. Шаманка затримала погляд на юному обличчі, відзначила мімічні зміни. Останній предмет не стосувався каст. Це була особиста річ Дзеня. Даний вибір давав право назавжди покинути латинську Україну і забрати з собою обрану дружину. Клинок сколихнув пам'ять Дзеня. Барвистий шар спогадів юності вкрили криваві враження дитинства. Хвиля вдарила в обличчя. Ліва долоня стиснулась в кулак, занили загоєні шрами. Рука юнака потягнулась до прозорого клинка. Завмерла над ним. Дзень підняв погляд на шаманку. В жовто-зелених очах біснувались відблиски полум'я. Глибокі зморшки старої потонули в неспокійних тінях. Шкіра розгладилась півмрякою, і на зів'ялому обличчі знову проступила магічна краса молодості. «Амарілья!» Дзеня вразила безперечна схожість. Душу сколихнули почуття. Пам'ять луною повторила кинуті на прощання слова коханої. «Я кохатиму лише конкістадора!» Тепле почуття закоханості змило запечену кров минулого. Дзень поклав долоню на руків'я мачете. Широко усміхнувся. Мачі кивнула. Обійняла голими руками казанок. Зняла з багаття. Гарячий метал шикнув, випік із затверділої шкіри хмарки диму і захолов. Долоні шаманки не зазнали ушкоджень. Дзень прийняв ємність, вдихнув пари дурману і в очах потемніло. Відвернувся, відновив контроль над свідомістю, гучно видихнув, замружився і залпом випив усе варево. Вихори шалених видінь увірвались в голову. Стіни тіпі замерехтіли нічним небом. Жовто-зелений погляд шаманки розплився півпрозорими хвилями полярного сяйва. Зерна зірок проросли паростками життя. Спалахнуло сонце, запалило простір, пронизало Дзеня променями. Він вознісся над Україною, закричав, оголошуючи своє існування Всесвіту, і звук його голосу лунав мелодіями урагану, розносився блискавками та громом. Губи Дзеня заслинились, крізь них видобулось невиразне каркання. Казанок випав з рук. Новопосвячений конкістадор повалився набік. Прабабуся Амарільї підклала йому під голову скручену шкуру, вкрила юного воїна, погасила багаття і залишила насолоджуватись наркотичними видіннями. Незважаючи на задекларовану рівність каст, конкістадори займали суттєво більш шановане місце у суспільстві латинської України. Такий стан зумовлювала постійна потреба залучати нових юнаків
у шереги воїнів через бойові втрати. Престиж конкістадора навмисне культивувався. Амарілія керувалась не лише дівочим романтизмом, а цілком реальними амбіціями. Донька заробітчанина-млинаря прагнула сягнути вищого соціального статусу. Шаманка обігнула Тіпі. В темряві ночі її зустрів нетерплячий палкий погляд. Мачі ствердно кивнула, і Амарілія, зблиснувши білосніжною усмішкою, щасливо пурхнула у пітьму до дівочого табору для ночівлі. Конкістадори. Каної тонкими голками прошивали простір, заледь черкаючи морську гладь. Дзень підняв голову, і ніч повернула його у дивний сон дитинства. Юнак простягнув руку до неба та спробував торкнутись зорь. Че прослідкував жест і назвав обране дзенем сузір'я. «Поділля!» Парубок опустив руку і глянув на вождя. Че продовжив пояснення зоряної мапи. «Сузір'я Поділля!» Посунув руку у просторі. «Там Таврія. Це Азов». «Там?» Дзень кивнув на сузір'я по носу каної. «Полісся!» «Ми прямуємо на Полісся?» – уточнив для себе юнак і спитав. «Зорі вказують, де?» «Де пробились паростки життя після великого спустошення і виходу із спідніх земель?» «Що таке велике спустошення?» «Вогненні гриби вкрили всесвіт. Полум'я випалило життя і розсіяло радіоактивні спори». «Спори? Радіоспори?» «Отруйні спори!» Че театрально зітхнув. Поклав руку на татуювання пророка Гевари. Продовжив. «Безтілесні паразити, демони зла, що отруюють кров, розсіяні смертоносним промінням вогненних грибів. Променева хвороба вразила українців. Заражені гнили із середини. Всевидяче око змилостивилось і розтопило кригу холодної України. Космос втопив епідемію в солоних водах. Старий інфікований світ канув у глибини. Новий заселили українці, врятовані у спідніх землях». Че подав сигнал, і ритмічна гребля відновилась. Розмова обірвалась. Дзень замислився. Весло висковзнуло з його рук. Він підхопив його і знову увійшов в загальний ритм. Почався дрейф. Че оперся на борт каної. Зачерпнув долонею воду та пролив її на легку морську брижу. Продовжив обірваний монолог. «Космос – це холодна смерть. Смерть – це ґрунт життя. Зорі – це зерна життя». Повернув голову до обрію і зробив широкий жест. «Пророк сказав, космос сіє, конкістадор жне». Замовкли. Тишу довго бентежило шарудіння вервиці у руках вождя. Намистини прудко пробігали у вправних пальцях. Че торкнувся плеча Дзеня. Подав чорну хустину та жестом наказав вкрити голову. Дочекався, доки той сховає під тканиною білі пасма, і продовжив. «Вісь космосу пронизує Україну. Стрижень виходить назовні крізь полюси добра і зла. По ньому лежить шлях у спідні землі. Хто знайде його, той здобуде владу над Україною. Керуватиме полюсами. Він стане владикою світу». «Я знайду шлях у спідні землі». «Бланко, ти хочеш володіти світом? Підкорити Україну?» «Не хочу». Брова Че сіпнулась. Він здивовано повів головою. Дзень задумався, але не зміг пояснити свого прагнення. Підняв очі на Че. «Я не знаю, я знаю, що я повинен знайти. Це не моє бажання.
Це не моя воля, це моє призначення, струсив головою. Не знаю чому, але знаю, що обов'язково маю знайти. Мушу. Щось зовні так мені наказує. Че повів плечима і глянув повз Дзеня у темноту ночі. Ти їх знайдеш, Бланко. Че, ти пророк? Латинос поклав руку на серце, накрив 2 пальцями портрет Че Гевари. Пророк тут. Човни конкістадорів увійшли у води Полісся. Серед легких хвиль у полярній сплячці коливались тіла поліщуків, тобто мешканці Полісся. Латиноси беззвучно крались, вглядались у темні дрейфуючі силуети, що ховались у теплих хвилях від холоду полярної ночі. Че підняв долоню, і веслярі занурили весла. Рух човна припинився. Шмата, просочена наркотичним узваром, лягла у ліву долоню конкістадора. Він перехилився через борт до води, схопив правицею потилицю юного Поліщука і отруєною тканиною накрив його обличчя. Дитина сіпнулась та обм'якла. Стегна почали тонути. Дзень схопив Поліщука за стопи. Разом ще втягнули у каноє. Вождь висмокнув з коси короткий шип. Двічі сильним, звичним жестом шарпнув по очам бранця, і густий слиз потягнувся по скроням дитини. Вістря зачепилось за повіку лівого ока та глибоко подряпало щоку. Залишило вигнутий, схожий на мачете шрам. Хлопчина назавжди осліп. Навантажені живим товаром судна покинули тиху дрімоту гавані. Вийшли у відкрите море. Дзень глянув на сузір'я по носу каноє. Донбас. Щелепи звело судомою. Він зрозумів мету набігу на Полісся. Работоргівля. Знову спалахнула забута ненависть до патріархату. Вперше заворушилась відраза до латиносів, але це ще непевне відчуття Дзень придушив. Закрив повіки та сконцентрував усю свою злобу на очільниках Донбасу. Че повернувся на скрегіт зубів. Оглянув Дзеня, проте нічого не сказав. Негери конвульсійно винюхували повітря. Нервово завмирали при кожному звуці, приймали з каноє одурманених сліпих бранців і шикували у колону. Вкриті липкою сумішю поту та вугільного пилу, незрячі спотворені раби підсвідомо тішились поповненню своїх лав. Не зі зла. В їхніх душах мовила природна радість зустрічі із собі подібними. Монотонна, виснажлива праця підземного пекла в короткий час випалювала апарат мислення та пам'ять. В спорожнілій черепній коробці жевріли лише примітивні інстинкти. Ці первинні рефлекси змушували негерів сприймати новоприбулих бранців як представників своєї раси, істот однієї з ними популяції. Левіт клав руку на голову кожного невільника та мурмотів свою мантру арифметики. Дзень не відривав погляду від ритуальної зброї послушника. Колона зникла між пірамідами тереконів. Дзень глибокими, тихими подихами тамував хвилювання. Дитячі страхи, пережиті у шахті, пробили захисні бар'єри пам'яті та обрушились на юного воїна. Ненависть до левітів витісняла усвідомлення власної причетності до поневолення людей, злочину, жертвою котрого ледь сам не став у дитинстві. Лише крижана лють поступово опановувала Дзеня. Брязкіт металу змусив здригнутись, вийти з оціпеніння. Левіти власноруч приволокли мішки, наповнені стальними лезами, оплату за доставлених невільників. Послушники не допускали рабів до зброї, навіть коли це була важка фізична праця. Че вибрав одне мачете.
перекинув з руки у руку. Повільно оглянув довкілля, шукаючи те, на чому можна випробувати якість сталі та гостроту леза. Знайшов. Рубанув. Клинок коротко свиснув. Негір гикнув. Голова його похилилась, зісковзнула на пісок разом з плечем та правицею. Решта тіла сухо гупнулась на спину. Латинос кивнув, залишився задоволений випробуванням. Конкістадори взялись вантажити зброю у каноє. Левіти погнали рабів у шахти. Лише один послушник із сланцевою таблицею і вугликом у руці чекав на юридичне оформлення угоди. Минуле немов відтворилося перед очима Дзеня. В контрастних червоних барвах постала картина смерті батька. Левіт, сланцева таблиця, каноє, че і... батько. Мертвий, посічений батько в кривавих водах Прісного моря. Хвиля сплеснула і наче штовхнула Дзеня. Він підступив до Левіта, махнув мачете, і довга, заповстана борода послушника сповзла по рясі на пісок. Голова відкинулась назад, мов капюшон. Безголовий Левіт зробив крок та вийняв меч. Дзень криво, злостиво посміхнувся. Висмикнув із мертвих рук зброю. Тіло послушника рухнуло в діл. Дзень рушив до каноє, підкидаючи трофей у лівиці. Че лише здивовано похитав головою та пішов слідом. Перекинуті каної сохли, підставивши свої вигнуті хребти під блякле світло зірок. Укутані в кокони конкістадори сопіли в полоні наркотичного сну. В Нідерландах сонце торкалось горизонту. Скоро воно почне свій рух до зеніту, і жінці життя прокинуться, щоб вирушити в наступний рейд. Дзень всадив лезо трофейного меча у пісок. Проорав борозну, висмикнув та вкотре повторив дію. Закусив губу, вмостився в позу лотоса. Ніч – час свавілля конкістадорів. Вночі всевидяче око в Україні сліпне, його погляд обернений до спідніх земель. Те, що вдень для Латини злочин, вночі перетворюється на законні жнива. Погляд ліг на дзеркальну поверхню моря. Рука відпустила зброю. З води на нього дивилось чуже обличчя. Мокрі білосніжні пасма обліпили масивні вилиці. Незвично широко розставлені блакитні очі блищали холодною кригою. Дзень скинув хустину. Покрутив головою, розсипаючи сухе волосся по плечам. Відображення не поворухнулось. Його неадекватний вигляд та поведінка чомусь зовсім не дивували. Думки юнака бентежив вихор суперечливих почуттів. Перша слабка відраза, що зародилась в поліському рейді, проросла отруйним плющем. Він обвив душу і роздушив почуття гордості за свій високий статус воїна. Статус конкістадора. Отрута просочилась у кров та розціклась почуттям ганьби за вкоєний вчинок. Работорговець, викрадач долі, гвалтівник життя. Ні, ні, це не мої жнива, ні, я не хочу бути женцем. Не хочеш – не будь. З води тонкими струменями піднялась пара. Сплелась у хмарину та загусла. Відображення просочилось у створений туман. Перетворилось на постать. По плечах прибульця збігли крапельки. Дзень махнув рукою, щоб прогнати мару. Його долоню спіймало рукостискання. Спробував висмикнути кисть, і вона наповнилась болем. Водночас відчув чітке ментальне єднання. Тисячі чужих думок поглинули його власні та об'єднались у цілісне загальне мислення. Дзень рвонув руку на себе, але натомість сам подався вперед. Вперся чолом в чоло. По обличчю Арія,
потяглись татуювання багряних блискавок. Він відпустив руку Дзеня, встав. Похилився легким поклоном. Зі злиплого білосніжного волосся задріботіли краплі, збентежили воду танцем концентричних кіл. Дзень підняв погляд. Арій різко випрямився і стрибком через спину пірнув у море. Сплеснуло. Хвилі захопили в свої обійми тіло. Розмита світла пляма промайнула під прозорою поверхнею та зникла у глибині. Дзень стрепенувся. Встав. Пнув хрест і рвучко рушив до поселення. Втратив свою власну особистість. Став частиною спільного, великого і неподільного. Його вело покликання. Робив те, що мав робити. Поглинутий колективним єством аріїв, не вирізняв себе окремою індивідуальністю. З-під шкур тіпі шаманки визирали зеленкуваті відблиски полум'я. Дзень обережним жестом відгорнув вхід. Верда чекала. Її руки ковзнули по довгих сивих косах і долоні лягли на пісок. Витягла з-під мотлоху згорток та поклала перед гостем. Дзень глянув на мачі. Кивнула. М'яка шкура ховала кригу, що не тане. Дзень намотав шкуру на його основу. Уламок перетворився на клинок зі сколотим, прозорим лезом. Стиснув новоутворену рукоять у лівиці. Зламане вістря занило старою раною. Поверхня леза вкрилась морозним візерунком білих капілярів. Клинок став частиною організму. Розтиснув пальці, орнамент зник. Дзень підняв очі на Верду. Її зміїний погляд усміхався жовто-зеленим полум'ям. Юнак зняв з поясу мачете, але короткий жест мачі зупинив намір повернути зброю. Залишився при обох клинках. Прийняти свою сутність не значить перестати бути конкістадором. Верда випрямила спину, підняла голову і вказала рукою на вихід. Дзень пішов. Че похилив голову, усміхнувся до скляного клинка на правому стегні Дзеня і тихо прорік. «Твій шлях у спідні землі почався, Бланко. Ті, хто спонукають тебе до пошуку, прийняли тебе». Дзень не відповів. Че втер долонею губи та жестом запросив конкістадорів спускати каної на воду. Човни скерувались у напрямку сузір'я Карпат. Дзень здивовано поглянув на ватажка. Горяни не впадали в сплячку. Ніч приносила у гори холодну зиму, і море замерзало. Че сприйняв погляд Дзеня як питальний. Позволікав і пояснив одним словом. «Вівці!» Дзень невпевнено кивнув, не розуміючи суті відповіді. Сховав зрадницьку білизну свого волосся у темній матерії та перепитав. «Вівці? Овець можна купити». «Навіщо купувати вдень те, що можна віджати вночі?» Слизькі булижники прикарпатського узбережжя підступно ковзались під стопами. Прагнули підвернути латиносам ноги. Че озирнувся. Каної слухняно погойдувались у заводі. Конкістадори рушили по гірському схилу. Вимитий кам'янистий берег несподівано сховався під густим килимом м'якої трави. Скрегіт незграбних кроків змінився тихим шарудінням. Чорні вівці виказували своє місцезнаходження білими черевцями. Пінгвіни сонно совгались всередині огорожі, перевалюючись з одної лапки на другу. Вітали один одного короткими дзьобами, плескали по крупу атрофованими в плавники крилами і продовжували свій лінивий хоровод. Дзень подумав, що карпатські коні від овець відрізняються лише габаритами та довжиною дзьоба. Підкрались до загону худоби.
Че поклав руку на перемичку паркану і вслухався. Тиша навіяла тривогу. Закралась підозра небезпеки. Скинув голову догори. Ламаний гірський горизонт швидко вкривався білими цятками кінських животів. Наверху схилів чатувала кавалерія. Че одразу збагнув – засідка! Латинуси потрапили у засідку. Вождь рвучко махнув мачете в сторону моря. Його жест розбудив шалене голосіння гір. Горяни помітили різкий рух і почали галасливу атаку. Вереск осипався з вершин та помчав на конкістадорів. Коні ковзали білим черевом по вологій траві. Несли на чорних спинах одразу по 2 гуцули. Над шпичастими шапками горян шалено крутились бартки, тобто гуцульська бойова сокира. Латинуси кинулись у море та заклякли. З урвища пірнали неосідлані коні. Імператорські підгвіни пікірували під водою каноє і роздирали довгими дзьобами шкури човнів. Надія на порятунок потонула разом з маленькою флотилією. Лемент шаленців оточив конкістадорів. Гуцули верхи врізались у когорту латинусів, збивали їх з ніг. Зістрибували з тварин, залишаючи коней метушитись у мілководді, та кидались у бій. Рубали топірцями повалених противників. Узбережжя закипало кривавою піною. Шматки м'яса розлітались серед біснуватого крику. Дзень ухилився від тарану. Заточився, але втримав рівновагу. Долоні стисли клинки. З темряви виринули створені безумством лиця горян. Здійнялись чорні бартки, розбризкуючи свіжу кров. Неначе 2 блискавки, сліпучо-білі коси шарпнули простір. Вдарили китицями по головах гуцулів, і ті повалились. Дзень зирнув на Арійку. Вона скинула головою, і пасма волосся, заплетені у тугі нагайки, знову розсікли пітьму та розтрощили голови наступним горянам. Дзень опинився в полоні загальної волі. Діяв згідно миттєвих спільних рішень. Мов у прострації ухилявся від атак. Наче крізь густий чагарник, не зачепивши жодної гілки, промайнув між частими ударами барток. Опинився за межами побоїща навпроти Арійки. Крижана блакить її зіниць зупинила його рух. Спільна воля наказала не ворушитись, і Дзень не зміг не підкоритись. Арійка смикнула головою. Важка коса здійнялась, мов батіг, і вплетена в китичку скляна куля ляснула Дзеня в скроню. Дзень в безпам'ятстві обрушився в зарості чорниці. Арійка гадюкою пірнула у хащі і зникла в стороні гір. Непритомність не дозволила Дзеню повернутись у бій і вберегла від неминучої розправи хмільними шаленцями гір. Коні підійнялись, опустили дзьоби, наче розглядали перетинки на своїх лапках. Оточили побоїще та терпляче переминались на місці. Чекали, доки п'яні від крові та алкоголю господарі виснажаться вимішувати землю з м'ясом. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.